З вимогою звільнити Петра Гундара від посади 12 квітня студенти і викладачі училища вийшли на страйк. Максим навчається на першому курсі. Хлопець розповідає, теперішній очільник змушує їх у вільний час ходити на репетиції духовного оркестру і прогулювати через це деякі предмети. За словами Максима, це й стало причиною для мітингу. По розкладу є заняття. У нас є перша пара – це історія України, потім де фізика і українська література. Директор Петро Михайлович забирав нас на парі. В першому семестрі це було на фізиці більше, що ми були дуже рідко на фізиці, ну, перший семестр. Другий семестр ми були буквально 3 рази на українській літературі. На основі скарги одного із викладачів та заяви студентів в музичному училищі розпочали службову перевірку. Про це під час передачі «Звіти наживо» у п'ятницю 10 квітня повідомив начальник управління культури, національностей та релігії Івано-Франківської обласної державної адміністрації Володимир Федорак. Каже, перевірку проводять 7 осіб, серед яких незалежний експерт-юрист та фахівець охорони праці. Зараз ведеться службове розслідування. Для того, щоб розслідування було об'єктивне, незаангажоване, серед 7 членів цієї комісії, я зразу хочу сказати, що я не є в складі цієї комісії, є присутні не тільки ведучі фахівці управління культури, національності та релігії, але є один незалежний експерт-юрист, правозахисник і представник управління праці. За словами Володимира Федорака, робити будь-які висновки про роботу директора можна буде тільки після завершення перевірки. Скільки вона триватиме, поки невідомо. Галина Марійчина, Роман Булелик, UA Карпати.